Вітаю вас, дорогі друзі, на уроці української мови. Тема уроку – дзвінкі та глухі приголосні звуки. Давайте попрацюємо над скоромовкою. Спочатку прочитаємо її повільно. Горох у городі виріс небувалий. Горобці город пограбували. Чи значення всіх слів вам є зрозуміле? Горох – рослина. Город – земельна ділянка. Небувалий – той, який ще не був. Горобці – пташки. Пограбували, забрали, взяли без дозволу. Тепер прочитаємо скоромовку швидше, потім ще швидше. З наступним разом спробуйте її повторити. Відкрийте зошити, запишіть в них 9 листопада класна робота та каліграфічну хвилинку. Велику та маленьку літеру Г, поєднання двох маленьких літер Г, велика та маленька літера Х, поєднання двох літер Х, слово горох та слово горобець. Подумайте, яке з цих слів відповідає на питання «хто», а яке на питання «що». А також складіть звукову схему цих слів простим олівцем під низом під словом. А після цього запишіть скоромовку з пам'яті. Якщо ви забули якесь слово, можна підглянути на попередній кадр. Перевірте. Слово горобець відповідає на питання «хто?», звукова схема його. Слово горох на питання «що?», звукова схема цього слова. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося більше про приголосні звуки, навчимося розрізняти глухі та дзвінкі приголосні. Відкрийте підручник на сторінці 62 та знайдіть вправу 1. Прочитайте слова парами. Назвіть звуки, що позначають виділені букви. Ж, Ш, З, С, Г, К, Б, П, З, С, Г. Ви, напевно, помітили, що деякі звуки утворювали за допомогою голосу і шуму, а деякі тільки шуму. Згадайте, звуки, які утворені за допомогою голосу і шуму, називаються дзвінки, а звуки, які утворені тільки за допомогою шуму, називаються глухі. Натисніть на паузу та перегляньте відео про дзвінки та глухі приголосні звуки. Ви переглянули відео про дзвінки та глухі приголосні звуки. А зараз давайте ще раз потренуємося назвати парні глухі і дзвінкі приголосні звуки та ті, які не мають пари. Запам'ятайте, в українській мові дзвінкий приголосний звук вимовляється завжди дзвінко. Потренуйся правильно вимовляти слова з дзвінким приголосним в кінці слова. Хліб, біб, город, холод, сніг, поріг, ніж, ріж. Та перед приголосним глухим. Грибки, рибки, казка, указка, дужка, смужка, сливка, лавка. Тільки іноді дзвінкий приголосний звук може уподібнюватися до глухого. Г уподібнюється до х. В таких словах легко, нігті, кіхті, вогко. Спишіть слова одного із стовпчиків у зошити.
Виконаємо вправу 5 на сторінці 63 в підручнику. Прочитайте речення та доповніть його словами з дужок. Запишіть ці речення у зошити. Натисніть на паузу та перевірте. Попрацюємо в робочому зошиті на сторінці 39. Прочитайте речення та подумайте, що в них не так. Запишіть виділені слова парами. Обведіть парні дзвінки та глухі приголосні. Натисніть на паузу, а потім перевірте. Виконаємо вправу 2 на сторінці 39 у зошиті. Прочитайте трійки слів, правильно вимовляючи дзвінки приголосні звуки. А потім будь-які 3 трійки слів запишіть у зошит. І на закінчення уроку виконайте інтерактивну вправу для того, щоб краще засвоїти матеріал про дзвінки та глухі приголосні звуки. На все добре, ви молодці!